отримали свободу, але тепер нам треба навчитися нею розпоряджатися. Ця акція – це заклик до молоді, це своєрідний ніби меседж до того, аби молодь прийшла на вибори. Назва така – прийди на вибори, врятуй країну. Тому що якщо під час Євромайдану, під час цих подій бурхливих нашою зброєю була бруківка, то зараз наша зброя є ручка, тобто нам потрібно прийти і класти в бюлетні галочку. Проголосуй, рятуй країну! Проголосуй, рятуй країну! Thank you.